З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інаугурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не системи, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад Голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк на ганку, знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора.